вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. Коротко про головне. Тернопіль серед 12 міст, де у ці хвилини розпочинається акція «Захисти українську армію». Також у цьому випуску дивіться про таке. На вулиці Руській у Тернополі додали нову смугу руху. Що про це кажуть водії? Перше за 10 років. У Збаражі абітурієнтка отримала 200 балів за зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови. Майже півсотні тернополян взяли участь у забігу «Битва мікрорайонів». Хто переміг? Тернопіль серед 12 міст, де відбулася акція «Захисти українську армію». Учасники зібралися на театральному майдані, виступали проти умов нового режиму тиші на Донбасі, який почав діяти сьогодні вночі, розповів співорганізатор акції Роман Данилюк. Думка, що нам не можна було підписати такої домовленості, тому що ми знаємо, що ми вже оскільки років від починаючи 2014 року, ми домовляємося про щось, домовляємося з Росією. Росія каже: окей, ми будемо робити якесь перемир'я, окей, ми там десь відведемо війська, окей, ми там зробимо для вас зелений коридор. А це все закінчується великою кількістю загиблих і ранених наших хлопців. Директор центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик цю акцію прокоментував так. Тому що є виступи певних громадських діячів і інших, скажімо так, учасників активних. Варто сказати, що якщо ми так подивимося, то можливо ця акція має якесь певне відношення до місцевих виборів, оскільки відповідно питання перемир'я вже неодноразово оголошувалось і зривалося, але чомусь цього року така акція проходить не тільки в Тернополі, але й в інших містах. Так? Тобто можемо говорити про, можливо, якісь певні політичні особливості цієї акції. З іншої сторони, якщо ми подивимося на учасників, так, то деякі з них є представниками певних політичних сил. Зазначен наказ про припинення вогню Міністерство оборони оприлюднило сьогодні. У документі йдеться про те, що згідно із рішенням тристоронньої контактної групи відкривати вогонь, зокрема снайперам, заборонено. Не можна наступати і здійснювати розвідувально-диверсійні дії, використовувати будь-які літальні апарати, зокрема безпілотники і дрони. Заборонено розміщувати важке озброєння у населених пунктах і на околицях. Відкрити вогонь у відповідь можна лише після наказу командування Збройних сил України, проінформувавши учасників тристоронньої контактної групи. Колишній офіцер оперативного управління Генштабу Олег Жданов коментує це так. То, що БМП подолала 5-6 кілометрів і вийшла, або танк, і вийшов на позицію і почав відстрілюватися, або навіть просто автомобіль привіз крупнокаліберні кулемети або міномети 82 калібру 82 мм, які дозволені мінськими угодами, ну це пройде там 10, 20, 30, 40 хвилин, обстріл закінчиться. Рішення про припинення вогню ухвалили на засіданні тристоронньої контактної групи, до якої входить Україна, Росія та ОБСЄ, у форматі відеоконференції 22 липня, розповів колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін. Звичайно, Росія дуже хоче зберегти цей формат, хоча всім зрозуміло, що формат застарілий, він зараз не працює, сама Росія фундаментально порушує статут ООН, а тут хоче зібрати тільки тих, з ким Росії було б дуже зручно і вигідно через голову нашу, через голову всіх інших наших друзів і партнерів домовитися. І я думаю, що ця історія може бути своєрідною підготовкою до такого саміту, але провокації 100% потрібно очікувати. Саміт Організації Об'єднаних Націй має відбутися у вересні, розповів Павло Клімкін. За його словами, від початку війни на Сході це перемир'я 18. Усі попередні окупанти порушували. За добу перемир'я окупанти обстрілювали українські позиції двічі. Про це йдеться на сайті Міністерства оборони. Травмованих та загиблих серед українських військових немає. І більше про сьогоднішню акцію протесту «Захисти українську армію» дивіться у наступному випуску новин о 20:30. У
48 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу. Це на 5 випадків менше, ніж учора, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, найбільше випадків за добу зареєстрували у Тернополі. Захворіло 18 людей. Решту випадків підтвердили у 8 районах. У Гусятинському 7 випадків, у Бережанському 6. По 4 людини захворіли у Шумському, Теребовлянському і Збаразькому районах. По 2 у Козівському і Тернопільському. І 1 випадок зареєстрували у Монастириському районі. Видужали цієї доби 6 осіб, каже Володимир Паничев. Це на 3 менше, ніж учора. Область перевищує один із показників, що є критеріями, передбаченими Кабінетом міністрів, а саме показник динаміки зростання випадків інфікування, який складає плюс 53 і 19 сотих при допустимому не вище 10. Хворіють переважно молоді люди та люди середнього віку, тобто активні, але помирають люди старшого віку, тобто вікова група лишається групою ризику і лишається групою ризику люди, які, на жаль, мають хронічну супутню патологію. І це стосується, в першу чергу, ендокринних захворювань, таких як цукровий діабет. Це стосується патології серцево-судинної системи. На жаль, в групі ризику знаходяться люди з надлишковою вагою. Володимир Паничев каже, від початку пандемії в області коронавірус підтвердили у 2773 осіб. З них 1773 вже одужали, розповів Володимир Паничев. Померли через ускладнення, за його словами, 39 людей в області. У Тернополі на вулиці Руській змінили схему дорожнього руху. Від технічного університету і до центрального універмагу на дорогу нанесли тимчасову розмітку і додали нову смугу руху, розповів начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, таку схему руху тестуватимуть місяць. З її допомогою, каже Олег Вітик, хочуть зменшити затори на цій ділянці дороги. Як зараз рухаються автомобілі через вулицю Руська та що про нову розмітку кажуть водії? Дивіться. Ось так виглядає дорога з новою розміткою. Тепер тут три смуги. На даний час зробили трьохметрову полосу з правої сторони в напрямку до центру, рух прямо і направо, і трьохметрову полосу в зворотньому напрямку. Посередині залишилося у нас 2,70. Це для громадського, для легкового транспорту, які їдуть в центр. А це нова смуга. Нею їздитиме громадський транспорт. Зараз ми маємо так, що весь приватний транспорт чи прямо їде, чи ліворуч, він їде по лівій смузі. По правій смузі бачимо, їде тролейбус, він їде в правій смузі, тому що він їде прямо і стає на зупинці, нікому не заважає. Як ми бачимо зараз, станом на зараз, воно вже є, вулиця вже є дещо розвантажена. Водії, з якими ми поспілкувалися, нову схему дорожнього руху прокоментували так. Немає пробок, так. Ну, трошки завузька, напевно, знаєте, не годин, якщо йде два автобуси, неможливо їхати. Звітом постійно було один ряд і були постійні пробки. А зараз вже легше проїхати і взагалі ліпше. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик каже, яка вартість нової розмітки на вулиці Руській, не знає, оскільки, за його словами, підрядна організація не подала їм акт виконаних робіт. Зв'язатися з підрядником, щоб дізнатися вартість, нам не вдалося. Загалом, каже Олег Вітик, у 2020 році на ремонт доріг у бюджеті Тернопільської громади передбачено 12 мільйонів гривень. Тернопільський штаб боротьби з коронавірусом затвердив формат ходи випускників. У Тернополі вона відбудеться 31 липня з дотриманням карантинних вимог. Про це розповіла начальниця управління освіти міськради Ольга Похиляк. Буде починатися від вулиці Замкової і завершуватися шикування колони випускників біля надставної церкви. Рух буде перекритий. Починаємо шикування від 15.30, о 16.00 починаємо ходити. Є відповідні вимоги, є рекомендації обласного лікаря лабораторії і охорони здоров'я. Соціальна дистанція, маски і відповідні 5-6 метрів школа від школи, 1,5 метра клас від класу. У нас цього року 1409 випускників.
будуть брати участь в ході всі бажаючі. Вручення медалей відмінникам, сертифікатів абітурієнтам, які отримали 200 балів на ЗНО, а також сертифікатів переможцям конкурсу на кращу вишиту сорочку, розпочнеться о 17-й годині на міському стадіоні, каже Ольга Похиляк. Випускники і, відповідно, педагоги, адміністрація, деякі батьки будуть на соціальній дистанції. Не буде так, як раніше, коли вони всі в центральному секторі були розміщені, а будуть практично по всьому стадіоні. Нагадаю, щорічно хода випускників відбувається у червні. Минулого року парад провели 27 червня. На цих кадрах ви бачите, як це було. Маршрут ходи від Надставної церкви і до міського стадіону. Вперше за 10 років у Збаражі абітурієнтка отримала 200 балів за зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови. Про це нам повідомила директорка Збаразької школи номер 1 Оксана Богатюк. За її словами, максимальну кількість балів на тестуванні отримала випускниця цієї школи Софія Здор. Як готувалася до зовнішнього незалежного оцінювання та куди планує вступати? Марія Котенко дізнавалася. Я це зробила! Так, про результати тестування Софія Здор розповідає директорці своєї школи Оксані Богатюк. Дівчина каже, до ЗНО з англійської мови готувалася 3 роки. Я готувалася ще до 9 класу. В цьому мені допомогли і волонтери, які приїжджали часто до мого міста, і також фільми і серіали, які я переглядала англійською мовою. Також, звичайно, книжки, які я читала в оригіналі. Ну і такий фундамент заклала наша школа. За словами Софії Здор, найбільше їй сподобалося останнє завдання іспиту – лист. Розповідає, кому його писала. Я писала своїй найкращій подрузі, і мені здається, саме це допомогло мені написати лист на максимальну кількість балів, тому що у мене було відчуття, ніби вона справді поряд зі мною, і я їй розповідаю свою історію. 59 завдань іспиту Софія Здор виконала за 1,5 години. Одним з найскладніших завдань для мене було аудіювання. Ось, наприклад, потрібно було прослухати все аудіювання і швидко записати усі відповіді. І головне, не забути, що казалося в тексті. Чути було все прекрасно, але, звичайно, шум інколи відволікав. Софія Здор вчилася у Збаразькій першій школі. Розповіла, навчання закінчила із золотою медаллю. Зараз готується до вступу у Київський національний університет імені Тараса Шевченка на факультет іноземної філології. Не можу уявити своє життя без англійської мови. Мені це дуже сильно подобається і я б хотіла навчати інших. Така мрія, яку я ще мала від 9 класу. Єдине, що мені залишилося, це внести усі свої результати в електронний кабінет. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови відбулося 7 липня. Його складали 2339 осіб, розповів відповідальний за ЗНО в області Юрій Шанюк. За його словами, на Тернопільщині 10 випускників отримали 200 балів на тестуванні з англійської мови, історії України, біології, математики і фізики. Це 5 випускників з тернопільських шкіл номер 5, 3 і 19, з технічного ліцею та української гімназії. Ще 5 із сіл Новосілка Підгаєцького району, Нове село Під Волочиського та зі Збаража. Про це повідомила начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, ці учні отримують одноразову грошову винагороду по 5 тисяч гривень. У Тернополі на бульварі Данила Галицького почали бурити свердловину для бювету. За словами начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрія Дроздовського, бювет на цій вулиці встановлюють на прохання тернополян, які писали звернення до міськради. З міського бюджету на це, каже Андрій Дроздовський, виділили 1 400 000 гривень. Працівники фірми-підрядника бурять свердловину. Щодня вони працюватимуть з 8 до 22 години, щоб за тиждень завершити роботу, каже директор фірми-підрядника Артур Григорків. Зараз на даний момент працюють 2 людини на машині, одна на буровій установці, а друга людина на бочці. На даний момент ми пробурили 10 метрів, зайшов якраз квадрат. Ми розраховуємо до кінця дня приблизно набирати до 20 метрів. Тут якраз такий склад ґрунтів, що вода не буде пахнути, менший склад буде сірки. І якраз для питної води буде. Там фільтри вже ставиться відповідно, щоб прочистити свердловину.
Ця свердловина матиме глибину від 100 до 110 метрів, каже заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. За його словами, бювет встановлюють на прохання тернополян, які написали звернення до міської ради. У подальшому буде облаштовуватися свердловина, буде облаштовуватися колонки водорозбірні. Також буде влаштована ще система очистки води, відповідно, і вода буде якіснішою, скажімо так, як до сих пір ми маємо з колонок качало. Ярослав Карпин мешкає поблизу бульвару Данила Галицького. Чоловік каже, поки що воду купує. Бачите, де Зеленстрой був, там стояла така колоночка отаку. Її зняли. Ну, раніше їх багато було по місці, але зараз і познімали їх. Купляв в автоматі. А зараз буде вода, будемо брати тут. Подружжя Володимир та Марія Луцев розповідають, що для приготування їжі та пиття набирають воду з крану, яку до квартир подає водоканал. На відстоїмо і беремо з крану. Слящинку дві можна буде взяти кожен раз. Часом ходили туди, до кранички в Комсомольській колись брали. Ще давно. Так, брали собі таку воду, як були молоді, то користувалися нею, а зараз вже треба води. Треба, а бажано, якщо така кранична вода, то дуже прекрасно. Коли завершать облаштовувати цей бювет, поки що невідомо, каже Андрій Дроздовський. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Встановлювати бювети у Тернополі розпочали минулого року, розповів Андрій Дроздовський. За його словами, торік на прохання тернополян бювет облаштували на вулиці Куліша. Ще планують встановити бювети на вулицях Левкого, Симона Петлюри і Лучаківського. Андрій Дроздовський каже, вартість кожного приблизно 1,5 мільйона гривень. Коли облаштують наступні бювети, поки невідомо, каже Андрій Дроздовський. За його словами, це залежатиме від того, коли міська рада зможе виділити кошти. Майже півсотні тернополян взяли участь у забігу «Битва мікрорайонів». 10 команд бігли дистанцію 5 кілометрів вздовж набережної Тернопільського ставу, розповіла начальниця міського відділу спорту Галина Федорович. За її словами, такі змагання у Тернополі організували вперше, як вони відбувалися та команда якого мікрорайону перемогла. Дивіться. Учасники забігу збираються о 8:30 на набережній Тернопільського ставу. Щоб пробігти 5 кілометрів, реєструється Андрій Гуркуненко. Вирішив прийняти участь в цьому забізі мікрорайонів, тому що я за здоровий спосіб життя і підтримую всі ці починання рандею. Це справді це оздоровлення нації, це корисно і просто це класно, це класна атмосфера. У кожній команді по 5 учасників, каже речниця Тернопільського центру фізичного здоров'я населення Вілора Невінська. Команда реєструвалася попередньо через Google форму. Команди приходять, віддають нам заповнені заявки, де вказані адреси проживання, відповідно, щоб ми орієнтувалися по мікрорайонам. Дати народження та телефони. Отримують свої номера, шпильки, захисні маски медичні. Перед забігом 10-хвилинна розминка. Стартують бігуни о 9-й годині. Першим фінішує Ігор Заремба з мікрорайону «Дружба». Його час – 16 хвилин 53 секунди. Я азартна людина. Подобається змагатися, відчувати ще, що є порох в порохівницях. Мені вже 45 років. Боротися з молодими. Другим фінішує Назар Чорній. Дистанцію 5 кілометрів він пробіг за 17 хвилин 8 секунд. Найважче були останні 200 метрів, і це завжди так є. В кінці важче, звичайно, тоді вже на характері, на терпінні потрібно стискати зуби і до кінця доводити діло. Серед жінок першою прибігла Зоряна Биндас. 5-кілометрову дистанцію вона подолала за 23 хвилини 15 секунд. В мене секрет один. Я відколи там почала цікавитися здоровим харчуванням, дізналася одну таємничку про легальний допінг, це буряковий сік. Я п'ю його кожного разу за 3 години перед змаганнями, і це однозначно дуже дає витривалості. Судді підраховують загальний час, за який учасники кожної з команд прибігли дистанцію, і визначають переможця. Командою переможець буде визначатися команда, в якої по сумі часу всіх 5 учасників буде найменша сума часу. І момент тріумфу.
переможцем командних змагань з бігу між мікрорайонами міста Тернополя стала команда «Дружбани». Їх результат – година 35 хвилин, 28 секунд. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Друге місце, за словами Галини Федорович, вибрала команда «Новий світ». Їхній результат – 1 година 38 хвилин. І третє місце посіла команда «Центр» з результатом 1 година 39 хвилин. На цьому у мене все. Більше дивіться у наступному випуску новин о 20:30. Побачимось.